ідея патріотизму, валячноше і меншенства не може бути забруднена люб отсунента на другий план через жалощ. Важкий вінець, та це її вінець. Кидись прийде такий час, кидив право і справедливість, запита, для чого так? Що не так ми зробили? Для чого такий льос несправедливий? Часи зміняємося і зміняємося, чи хто домінує в тих часах, як цегла, котором вижучили будовниці. Тільки єднемо Богу, відомо, коли та цегла буде головним архітектурним помислом для Пана Бога. Ілі раз мовиш пісу, щоб він шесто захвалив очему тільки як домінант, який здобив владу на меншинстві своїх меншинників і в агулі польських меншинників, а потім з тим владом порався так, як йому тільки єднему, не пачом за скомплікованим тим святом європейським і святом. Свят скомплікований, влада скомплікована, все то поєднане, але став люди, поляці, позостали ще уністити такі самі, як і були з часу Туску, Комаровського, СЛД, Льолька, Боліка, часи Раджецькі. Нічого не змінило, бо пожом погарди, пожом задоволення життєвого не дає мозку розвою, а тільки цофа той мозк до пожому тих, хто не то, що там цегли вижуцаєм боском, а просто біомаса, створена з часів панщизни. Тей панщизни, яка виховала в поляках любти пан, любти невольник, патерналістичне бидло. І з часів довгих розбірів поляці до того призвичаїли ще дуже емоційно, до того помішано то все, люди помішано, єдних в Сибирі, замість них інших, і такий коловрот тих всіх слов'янських, вже зараз трудно одналіч нормального пропольського, такого пропольського, який згадував ще з цеглом боском поляка. Для того ті самі люди, з якими піс не хоче співпрацювати, в сенсі виховувач їх, щоб вони мали мудрость, помисленість і більш скомплікований мозк, пристосований до тих геополітичних і вевнач польських справ, теж скомплікованих. І коли пані Бета Шидло вимовила такі, не скомпліковані, такі, просто примітивні, звикли речі для мозку. Поляков же треба так бронить своїх обивателів. Панство польського, решта. І правильно таке саме, втеди не було охотців, часу Комаровського, Туск піднявся в тон всіх балаган з тими словами. Пул польський, яка голосувала в свій час ЗПО, почала просто шалення кшичач в обід з тих слуг. Хоча в них супер, опроч того, що вони такі самі, що були скеровані противоходців, в тих словах ніс нема. Але через такий тлум того шуму медійного, власне, що можна сонжити, що щось не так з народом польським, що він против того безпеченства для себе. То значить, хоче отчим, що та решта поляків, яка кшиче, що вона против безпеченства польських поляків, вона та часть на тиле примітивна, що не хоче собі безпеченства. Але в натурі вона сам в безпеченстві, але кшиче, що лепій вона ставить на одному ваги своє безпеченство, то така гра, нібито, така театр. І уходців, люб не уходців, емігрантів були кого, що треба їх пшіенч, бо наше безпеченство ніц не варте з порівнянням їх льосу. Нібито в жмі фані нормально, але не на тилі поляться швінчі, щоб так мислити.
inny wewnątrz mózgu tego pracuje inny schemat. Bo oni kiedy, jak waga, bo co my znamy z historii, że Polakom naплюч było na inne narodowości, bo oni były zachwycone swoim monoetnizmem, zachwycone tej pogardą, że plują na wszystkich. Oni pańszczyzna, oni pany, reszta, dla reszta rząd pańszczyzniany. Dla reszta prawa pańszczyzniana. Tam dla Ukraińców, tam gdzie na Kresach mieszkała, no już taki biedny te rodziny polskie, ale oni między sobą mówili, że u nich są batrawki, niewolniki, te Ukraińcy, oni pracują na panów, że oni pany, czy rodziny, tam kilkanaście tam ich było we wsi, ale oni mówili, że у них są такі працівники, że to з часів царських так позоставших, że з часів розбірових та Австріяцької імперії, że вони пани, між собою так, вони так. Але же там тільки один тен був невольник, якби хлоп, який ходив по 4 по 5 хлоп тих панов, пол на пол бідних. І так допомагав їм там за якісь там, ну, і то вони лічили, що вони супервеликі пани, що на них працюють хлопи, хлопи та українці, люб кресовяці, тоді там особо, особище там не було там розрозуміння. Але таке було, бо з чогось ненависть зачалась чим. Отож, як Бог не дав полякам домінувати в Європі, попшес от такий став, такий гатунок тієї цегли боскій, глини, которым поляцы целый час выжицаем через свои погарды, потому что с такими мешанки в нациях поразберовых и через том призвычай быть в разберах. И комусь служить, якимусь пану, европейскому, люб царскому, але между собом мовить же они теж паны, бо на них працуем украинцы. Люб в огуле хлопе, польцы, теж невольницы, якісь панщижняны. Курде, такий гатунок треба позбичев от того гатунку навпір. А потім мовить от домінації на арені міжнародовій. Принаймні політичній домінації, як це Бог дав економічно. І в мові цілий час дронжич, тен дронжик патріотизму. От повідчаль ноші за своїх історичних, от сасов до лясов, о меншиніках, о тим, о чим, то ніби то чина і треба так робити. Але не так, як, ну не то слово політичне то, а просто вішати шістко і давати тим полякам, кому, яким полякам, які навіть не хочуть, щоб жонт бронив своїх обивателів. Для того, бо вони візом, б'яком, Строни вахащем вахадло і пачом, що в тій строні, де вахаще то вахадло, там заможність, бенефішал. І втеді вони пачом, ага, там якась така справедливість, вчора була вона справедливість, а діще якісь шпіги, кегебіски, як мові Анна Валентинович, з ктурих прифарбували в шатана-сутана, Залєскі чи кщензи, курди Ісаковічі. Вони там спираємо якісь там фундуші, альберти. Вони зараз в медіях вшенчі. По це вони? Це нема інших кщензей. Це тільки то служики, служаки псевдонародовців. Тих, з ктурими вальчила АК, армія Краєва. А зараз такі внески, що чи в чим право, чи в чим безчельна то ПО, коли бачиш, що вони, псевдонародовці, з яким вальчила та сама АК, зараз влажом антиукраїнським на тому сцені, і бжешом, бжешом, і решта-решта таких негативів. І вони починаємо відчувати собі якомусь таком строне справедливим, курди. Виходить, що піс, право і справедливість робить все, щоб леваці, чи, які представляємо вахадло
заможнощі, бо там Європа, всі пхаємося, ні, без гляду на якомусь там справедливості, там живість, вже правом строна, що ми, наша нація, траля-валя, трополя, всі лецом на Захід, бо там заможнощі. І вони в тебе, що, поляці, вибіром? Якісь домнімани справедливості на тяло, ктурих приходом, так і чензи, псевдокчензи Залєвські, і починає вжечить і, ну, страшно жечь, щоб вигадивач, щоб комуністична путиновська роса, люб Корнелі Муравєцькі, прийшла і сплуміла Україну, укарала її, що там всі бандеровці, що Бандера забив всіх поляків, де він ще діл в Заксенхаузен. Ні, а, зараз так, розуміємо, а, тут зробив Шухєвич. Нема доводів стопроцентних, бо їх і в природі не може бути. Бо вони в природі, поляці, не можуть, ми поляці, і ми всюди, і ніхто раз не може знати, знали, як такові. Бо там чого? Доводи затуполєва. Тільки знаєш, дякую Богу, вже тільки час. Можна знали, що в Катині забили руси. І вже дякую Богу, що то руси узнали то. Але зараз то ті самі руси, тільки новочесні руси, ті самі комуністи, тільки вважаємо, що вони демократично-федеративні роси. Але дяло на жінці такі самі, як в тій комуністичній росі. І том роси представила ополчення Болька, Льолька, Туска, фашистів, врешті-решті. А зараз піс робі із тих тусків, робі через своїм таком політики, курди, робі, ну, таких політичних меншинників, правих, в своїх справах. І я бачив в телевізії, курди ми, що це то за ідіотизм. Як піс може з них робіч, натискати на них не такі істотні, щоб люди почали їх слухати, багуля. Такі то справи в тим світі, на тій планеті. Вже коли там десь війни, то для поляків то нас на плюч, на всістку. Тут своя каша, своє куртуазі, вебненчне, музика, література, краєзнавство і решта. А то, що там в світі ще діє, то їх не дотичне. А от коли той світ вже о себе оглаша, ну і через Ангелі Меркель. Зараз хто пове, хуй з фашист, хуй з не фашист? Жаден фашист так не поступить, щоб якийсь Будасу, Чорнуху, якийсь там охотцю до себе, до білої раси, заволоть, щоб вони тут і такі страшні речі робили. То такий хорор для поляків не зрозуміли. Так, то війна за збройні другої війни світової по німецькій стороні треба якимсь чином прикреслять. І то той процес трва. І коли дотрва, о-хо-хо, чия домінація бенджі на тій арені міжнародовій, побачимо. І ви ж побачите, які дивні речі. Просто як на вруценні. То ніхто нігди, якась Африка, якась там Сирія, в житті ніхто ні от чим не мовив. А зараз вони стали, чи уходці, добре, будучі мігранти, подпаляці і решта, чи дікуси, вони стали силом політичним. В Польщі рівніш. Єдна частина політикума, політикум поділила ще, що чи в другій. То курди не навруцення святове. Того жоден поляк би не очікував. Не то, що там пиовці, тим більше про націоналістичні сили в Польщі. В житті би так не помишляли, що кедиш в якихось брудасах вони так бендо мовить. А католіці мільшим, бо вони не спевняють то, що написано в Біблії. Ну, не всі це мільшим. Мовим тільки ля-ля-ля, мовим о тим же, ой, шкода, да-да-да. Як Христос споткав на дрозі того, а я багатий їсти, можна мені на небо? Христос мовить, сорі, брат, не вольно. Іч, розпшедай то всіско своє бахмо, багатство, і іч за мною. Ти, ну, курде, ну як так можна?
і не пошут. Так і церква, так і кощов в Польщі. Повтажа помилки того богача. І пара словок не тільки для критики, задля критики. Ні, бо ні. А так, щоб піс більш скомплікованим розумом пощаду. І тим самим умінтні фальшил на арені міжнародовій. Вже пані Беата Шидло мовила, що Польська нігди пши нігди, нігди, нігди не співпрацювала ані жодного чоловіка, ані жодного дня годжинки. Ну, добре. Нігди не співпрацювала з тоталітарними режимами. Ну, власне же, Молотова-Риббентропський, власне же, построєння Радєцький. Так, не було війська польського, совєтського, армії Берлінга не було. Не було співпраці АК і партизанки Радєцькій. Не було батальйонів хлопських, тих ПСЛських, тих збройничих, які вижинали, палили українців, до чого допровадзали, саме вечір до чого, вже хтось скористав ще на тим. І решта, так? Не було рівніш ані гранатової дивізії поліцаїв, ані співпраці місцевої людноші. Ну і добре, вистарче того. Вже треба, я мові, більш скомплікованим мовити тактом. А не так, тільки таким примітивним, який вже, ну, діти в школі знають, вже як отримали терени комуністи для Польщі, по-ялтинськи, по-німецьки, то для чогось вже Польська вальчила построєння комуністів, построєння армії червоної. Тоді, якщо таке питання можна ставити по-іному, можна повідомити, що просто тоді армія червона не була тоталітарним режимом, коли Польська співпрацювала з армією червоною, але не співпрацювала з тоталітарним режимом жадним. То тоді виходить, що армія червона і Зв'язок Радєцький, і комуністичний той уклад не був тоталітарним. Тоді комуністів теражніше росли і могли попросту клацка, що бачите, Польська прем'єр повідомила, що ми не єстечмо тоталітарні. Слава! То попросту значить і Катинь знов вратач до того, що забили німці в Катині. А вони комуністи то швінчі. Отак повідомила пані прем'єр в Аушвіц. Для кого то вона повідомила? Для кого? Для тих, я не вім, так не можна теж мовити, що вона повідомила то для жидів, щоб жиді. Так, для неї однішли ще до Польщі, так, щоб їм потрактували там польські, стали по польській стороні. Але вони стали по польській стороні, а на наступний день стануть вже, чим польські сторони, бо вони не розуміють того, у них нема в голові, не пощадаємо, опроч того свого націоналізму, сіонізму, жидовського. Чи то не розуміло полякам, курди? То як існіє виповідання «Many Faced Stone», то так само Віля Злудзеньова, політика, теражніша, ністети польське, я не так багато обвиняв, як вказує, щоб попросту те помилки вже не домінували над писом, що вони, бачите, ну, в медіах показують якогось фацета, який з рушницями, з якимись там карабінами машиновими з тилу, на бекграунді щеді, і мови, що ми того не знищимо. Ми більше того не будемо терпіли. Ми будемо бронили наших поляків. Кожного поляка будемо бронили. Но поляків можна бронити, а в Гданську біч, займовуючи побічем українців, то нормально жечу. Так само Віля мовила. Так само мовила Віля і в Україні, коли не наступило на правді велике загроження. Смертельне, там, де розлятуємо ще на кавалки м'єнса чоловічого. Тоді вже ніхто не мовив, що «Я шобелько, мать, муся, цицьке, мамуся, я піду з шобельком».
Тому що спій, синок, спій, курби, не обесрай, чим зранку до школи їсти. Як це ж научить, чим польський броніч. Ідь до територіальної самооборони. Люб до війська польського. А не щеджі там такі курди Рембо. І вигадує таке, ну, смішну жечу. Чим більше так я вам вигадую, тим більше бендом już polityczną siłą przetwarzać się te emigranci w Niemczech. I już będzie u nich swoja polityczna linia, w których Polacy będą jako najgorsze wrogie. Wtedy, ohoho, jeszcze gorsze będzie. No, myślę, że i teraz myślę, że to dzięki Bogu wszystko od niego zależy, czy islamiści, czy uchodźcy i nie uchodźcy, tam tych uchodźców, bardziej emigranci, Tunezja, tam reszta. Póki co na razie dziki, żeby stworzyć swoją polityczną, ideową grupę, którą będzie cel i wykonanie. Wtedy to kurde, ty skąd? Ja stąd. A ty przeciw Putina walczył? Nie, spierdalaj. Ty skąd? Ja stąd. A ty нам допомагав? Ні, спердали, люб куля в лоб. Ну то, я мовлю, ну бачу, що то такі, ну, примітивно в агулі такі жечі. Але вони можуть бути сам підставами для роздмухання, роздмухівання мотивів збродничих для тієї дикої людноші, яким так і політиці і надалі їх здичаємо їх ще. Бо в своє часи на солідарність було наплюч полякам. Вони тільки можуть виїхати на захід, бо там багатство, там заробок, там культура, там цивілізація. А якась там польська, це там ми ще діми в тим Чорногорді. Так само і в Україні, і в Зв'язку Радянським. Єдин імпульс, єдин мотив був, що од'їхати стонд якнайшибчий і приїхати до якоїсь цивілізації. Тільки не виїжджали ті, які мали за часи комуністів фані. Чи позоставали ще в Польщі, бо мали майонки, заможноші, решта-решта, бізнесів свій почали розкренцити з тих форсів, які отримували за часи комуністичні і десь там одложили. Круце, то вічний спор. Але треба, мовити, що я ще раз уважаю пісу, щоб він не був до таких примітивних форм, якими користується ще аферальна платформа обивательська, і робить з себе меншиніків, робить за всього, бо то так. Кричом, що фу, якісь там збрудзали дікуси, уходці, вони так, дікуси, уходці, хто? Діти, матки, так? То це ви християні, така риторика. Треба їм унікати, принаймні. Люб приєнч, нарешті, те нішенці пінч, люб щедом тишенці. Бо як так надаль пуджі, то цілий нурт, ціле меншенство поляків і Леха Качинського бенджі в фіаскі на очесних справах, які попросту неудольне, неумяло попроваджила ПІС. Курди мовили між десятки раз, що ідея патріотизму, валячноші і меншенства не може бути забруднена люб отсунента на другий план через жалощ, звиклом людським жалощ для маток, люб для дітей сирійських, які через то, що іні пихати гувняжі, як би так повідчити, для того всього свято європейського, як вони лічуть, не хочуть прийняти, а тільки мовлять о своїй 40-70 вічній літньому історії, що вони шанують, вони тільки то лічуть за валечність і за меншинство і за жалость. А новочесна жалость їх не дотичить, ну, попросту не, бо ні. Бо так і серце маємо. Так само не хотіли
przyjmować Niemcy II wojny światowej, bo oni nie wiedzieli, że są, istnieją obozy. No wiele z Wehrmachtu nie wiedziało, po prostu walczyło, bo liczyło, że oni walczą przeciw komunistom, którzy po prostu jak co oni odejdą, jak co oni odstąpią i Niemców, i całą Europę czeka na komunistyczne zagłady. Jaka zagłada była i podczas okończenia I wojny światowej, kiedy Niemcy były w Grudziach. Oczywiście, że każda nacja ma prawo na swoją rację, nie tylko którą ona tylko liczy, a ta, która, no, przynajmniej kilkanaście krajów aliancie mogą ją liczyć za rację i zgodnie z Biblią przynajmniej. A rację mają ci, którzy nie mają prawa na życie, bo bomby zrzuca Putin przeważnie na pokojowych obywateli. I ci pokojowi obywateli patrzą, że nigdzie nie ma sprawiedliwości. Przynajmniej oni nie zaginą pod bombami, a zaginą jako żołnierze Allaha i zabiorą ze sobą tych, którzy nie liczy ich za nację, za ludzi, tych Europejczyków. Tak ISIS propaganduje, że patrzcie, im napluć, tym Europejczykom, Polakom, napluć na waszych dzieci, na śmierci waszych dzieci, wszystkim napluć. Oni nie ludzie, oni niewierni. Oni też, tak samo jak i wy, nie mają prawa na życie. I takich psychologii, takich na żalostrzach, na wszystkim tym nurtach, bogactwie, tyle tych ideologii, pomieszanych z nacjonalizmem, nacyzmem i różnym, bardzo wiele w świecie. Tak ten nurt i trwa. Nie, bo nie, bo Polak, niech tam tysięcy zdechną ich. Bo oni nie chrześcijanie, a my sami co nie na jest chrześcijanie, ale sami tego chrześcijaństwa nie dotrzymujemy się, pogarda, pogaństwo i całkiem taka malina, w której w naturze nie ma miejsca, żeby tacy ludzie, taki kraj był dominantem w Europie przynajmniej. Czy to za tym, co stylki тим, що стільки ще і ти. Ты тужишь у...